Gravity Falls – це рідкісний приклад мультсеріалу, де автор заздалегідь знав, куди веде історію, і не розтягнув її довше, ніж потрібно. Його створив Алекс Гірш, і у 2012 році на Disney вийшло шоу, яке швидко стало унікальним явищем. Шифри в титрах, приховані сайти, фейкові зливи, тонна пасхалок і лор, який продовжив існувати після останньої серії. Для більшості глядачів історія Діпер і Мейбл закінчилась у 2016 році разом з фіналом другого сезону, але не для трушних фанатів. Тож сьогодні ми розбираємо айсберг Gravity Falls від очевидних фактів, про які більшість чула, до речей, про які знають одиниці, які копали глибше в пошуках інформації на Reddit, старих сайтах, твітах Алекса Гірша та фізичних щоденниках по ГФ. Тож, якщо ви думаєте, що знаєте Gravity Falls, цей айсберг дуже швидко покаже вам зворотнє. А поки ми не почали, перевірте, чи ви підписані на канал. Рівень 1. Хижка чудес в Каліфорнії. Хижка чудес – не чиста фантазія. Ця будівля була натхнена реальним місцем – Confusion Hill. Придорожня туристична пастка в Каліфорнії. Вони розташовані у лісі, і як і Стен, власники Confusion Hill пропонують відвідувачам цікаві розваги, як от Gravity House – будинок, де ніби гравітація працює інакше. Загалом тематика Confusion Hill про якусь таємничість, загадки, прямо як Gravity Falls. У 2020 році через пандемію Confusion Hill ледь не закрили, бо власники тупо не вивозили його утримувати. Тоді всі небайдужі, значна частка з яких це фанати Gravity Falls та сам Алекс Гірш, зібрали необхідні кошти і врятували це знакове місце. Перша поява Біла Сайфера. Головний антагоніст Біл Сайфер вперше фізично з'являється аж наприкінці першого сезону, але здається, ніби ми його вже бачили. І це правда. До того, як Гідеон викликає його через пентаграму, Біл постійно існує як символи, загадки і шифри, бо автори підсувають нам його на задньому плані впродовж всього серіалу. А ще такий інсайдік, що насправді його хотіли ввести в сюжет ще раніше, і навіть є розкадровки цієї сцени. Фейковий автор щоденників. Під час виходу першого сезону фанати почали правильно вгадувати, що автор журналів Стенфорд Пайнс. Щоб зберегти інтригу і анонімність автора журналів, Алекс Гірш разом із командою навмисно створили фейковий злив на Фочані. Це був кадр з мульта, на якому МакГакет сидить за столом і щось пише у книзі. Так у фанатів склалося враження, що саме божевільний старий є автором журналів. Сус існує в реальності. Сус заснований на реальній людині – Ісус Шамброд. Це друг Алекса Гірша, з яким він познайомився, коли був студентом. Дійсно, візуально дуже схожий чувак. Суса навіть мало звати так само, але Дісней заборонив використовувати ім'я Ісус з релігійних міркувань. Тому просто Сус. А ще деякі фанати порівнюють його з Патріком з Губки Боба, бо обоє зображені як трохи недалекі, але дуже хороші друзі. До того ж у них обох конусоподібна голова. Правила для близнюків. На початку роботи над серіалом Алекс Гірш помітив, що сценаристи часто неправильно прописують взаємодію Діпера і Мейбл, роблячи їх або постійно конфліктними, або зводячи Діпера до, цитата, ходячого калькулятора, а Мейбл до дурної клоунеси. Щоб цього уникнути, він сформував неофіційний набір правил для сценаристів, які описують, як саме близнюки мають поводитись. Коротко це звучало так: вони щиро люблять один одного, Мейбл не дурна, а Діпер не соціальний робот. Вони мають внутрішні жарти, швидко миряться після сварок, а їх головний конфлікт – це різне ставлення до дорослішання. Символ Стена. Ви колись задумали, що означає цей символ на капелюсі Стена? Ну, по-перше, цей капелюх називається феска, а малюнок не просто вигадана каракуля, а символ реальної організації під назвою Шрайнери. Це американська чоловіча братська спільнота, яка виросла з масонів. І хоч їхній символ виглядає як ісламський півмісяць, але до ісламу це не має ніякого відношення. Шрайнерам просто подобається псевдосхідна символіка. Так от, Дісней в якийсь момент задумався, а чи не подадуть Шрайнери до суду за використання їх символіки, і наказали переробити малюнок у щось абстрактніше. А ви, можливо, і не помітили того, що в 14-й серії першого сезону феска Стена змінилась. І тепер це щось схоже на рибку, яка не має ніякого прихованого сенсу. Для частини країн символ взагалі вирізали, і ця шапка була просто фул червона. Справжнє ім'я Діпера. Діпера звати не Діпер. Це лише прізвисько, а не ім'я. Шок, да? О, великий ківш! От звідки це прізвисько.
А я думала, батьки просто не люблять тебе. У нас цей жарт не перевели, тому пояснюю. Сузір'я Великий Ківш, воно ж Велика Ведмедиця, англійською більш відоме як Big Dipper. Тому і Діпер – Діпер. Але хоч і це проговорюється, справжнє ім'я малого ми так і не дізнаємось з мульта. Лише власники реального щоденнику 3, да таки існує, першими дізнали, що реальне ім'я Діпера – Мейсон. І це насправді логічніше, бо Діп натхнений самим Алексом Гіршем, а Мейбл – сестрою-близнючкою Алекса, яку звати Аріель. Алекс і Аріель, Мейсон і Мейбл. Звучить дуже органічно. А до речі, Стен частково заснований на дідусеві Гірша, якого звали так само. 618. Це число часто зустрічається в мульті в рандомних місцях, і це насправді відсилка на 18 червня, бо червень – це 6-й місяць у році, день народження Алекса Гірша, ну і його сестри-близнючки, звичайно. Gravity Falls щоденник 3. Канонічна книга за серіалом, оформлена як справжній третій щоденник Форда Пайнса. Реально його написали Алекс Гірш і Роб Рензетті, продюсер Gravity Falls. А вийшла книга вже після фіналу серіалу в 2016 році і одразу стала бестселером. По суті, це не просто артбук, а пряме розширення лору, аномалії містечка, записи Форда і Діпера, шифри та приховані деталі. Ми ще не раз сьогодні будемо згадувати цей щоденник, бо він реально пояснює багато речей. Є ще лімітована Special Edition з невидимими чорнилами, максимально наближена до версії серіалу, але дуже рідкісна. Светри Мейбл. Кожен епізод Мейбл носить новий цікавий светр. Ідея цих божевільних образів була натхнена реальним незвичним светром сестри Алекса Гірша Аріель. Часто її светри відображають тему та настрій серії, а символи і светрів з падаючою зіркою та ламою взагалі виявилися частиною заклинання для перемоги над білом. У 19-й серії першого сезону Мейбл носить светр з малюнком заходу сонця, який можна вважати символом переходу мульта від більш чолової обстановки до вже серйозних магічних проблем. Підкола. Підкола названа в честь Джо Піта, одного з режисерів серіалу. Напій має персиковий смак і персикову кісточку всередині кожної банки. Кажуть, що іноді ця кісточка може бути отруйна. Біл на Reddit. Існує офіційний сабреддіт Ама Ask Me Anything, де Алекс Гірш відповідає від імені головного антагоніста. Почитавши цей сабреддіт, можна дізнатись багатенько секретів. Книга Біла. Офіційна спін-офф книга по Gravity Falls, яка вийшла 2024 року. Вона написана від імені самого Біла Сайфера. Це не продовження серіалу і не новий щоденник з лором, а історія головного антагоніста з його точки зору. Важко назвати Біла надійним оповідачем, але звідти можна дізнатись дуже багато нової інфи про світ Gravity Falls. Історія браузера Діпера. У другій серії другого сезону, коли компашка спустилась у бункер Форда, Мейбл каже: Ага, кімната просто жахлива. Не така жахлива, як те, що Діпер шукає в інтернеті. На Reddit Біла Сайфера запитали, що ж в історії браузера Діпера, і той відповів: багато фотографій рудоволосих. А в книзі Біла є навіть сторінка із скріном пошукової історії Діпа. Інстаграм Венді Кордюрой, фото Венді онлайн, дівчата-лісоруби, видалити історію пошуку назавжди. І ще дуже багато цікавих запитів. Колір очей. Стиль мальовки мульта передбачає, що очі персонажів більшість часу це просто білі кругляшки з чорними цяточками, зіницями. Але по лору вони всі мають якийсь колір очей. Алекс Гірш писав у Твіттері: у близнюків та Стена карі очі, у Гідеона блакитні, в Венді зелені. А про Суса Гірш сказав: це загадковий чувак. Скасований артбук. У 2020 році планувався вихід крутого артбуку Gravity Falls, де було багато раніше небачених ілюстрацій. Все вже було готово і ніби погоджено. А тоді Дісней просто безпричинно в моменті все скасовує. Через якийсь час Алекс Гірш розповів про це на своїй твіттер-сторінці. До того ж він додав, що у 2021 році Дісней випустив інший артбук по Gravity Falls, вже без участі Гірша. Але у ньому тупо скріни з мульта, і до того ж на одному з таких вони провтикали, що видно оцю полоску для перемотки в плеєрі. Пароль від ноутбука. У щоденнику 3 невидимими чорнилами є записаний пароль від ноутбука Макгакета. Це Стенфорд. Алекс Гірш це також підтвердив на одному з фестів. Але Біл Сайфер на Reddit сказав, що пароль Gullible, довірливий. Кому вірити, вирішуйте самі. Тед Дивак. Найнормальніша людина в Gravity Falls за версією Суса. Всі городяни диваки! Крім як не смішно, Теда дивака.
І хоч в мульті він не відіграв якоїсь визначної ролі, не все так однозначно. На сабреддіті Біла запитали, що він може розповісти про Теда, і той відповів: Тед справжній квадрат, і це об'єктивно дурна форма. Оскільки Біл так несподівано описав Теда, фанати задумались, а чи не знайомі вони? А якщо знайомі, то нормальний Тед зі своїм не зовсім нормальним прізвищем Дивак може бути лиходієм. Так і з'явився фанарт фіолетового квадратного демона снів, істоти якою насправді є Тед Дивак за версією фанатів. Мені аж самому захотілось мати такого дома, а в наших магазинах всюди тільки жовті трикутники. Добре, що є Zen Market. Це японський проксі-сервіс, який дозволяє купувати буквально будь-що з японських онлайн-магазинів, а також робити ставки на аукціонах, навіть якщо ці сайти не доставляють за межі Японії. Zen Market доставить вам прямо на поріг дому. Не треба знати японську, не треба парити з оплатою, просто вибираєш товар, Zen Market купує його за тебе, пакує і відправляє. Ти можеш безкоштовно зберігати товари на їх складі до 60 днів і навіть об'єднати кілька покупок в одну посилку, щоб зекономити на доставці. І найкрутіше, при реєстрації не забудь промокод KAI і отримай 1000 єн на перше міжнародне доставлення. Тобто пробуєш сервіс майже безкоштовно, а ще й замовляєш щось реально круте з Японії без зайвої мороки. Посилання в описі. Рівень 2. Голосуйте за Стена! Фейковий сайт передвиборчої кампанії, який створила Мейбл, щоб піарити Стена як кандидата в мери Gravity Falls. А сам сайт, в свою чергу, створений по факту для піару серії сюжету міських виборів. З прикольного, кожна сторінка на сайті має свій музичний супровід. Якщо ви уважні і у вас виникло питання, чому тут пише 2016, якщо сам серіал уже закінчився в тому році, а серія, про яку йде мова, взагалі 2015 року випуску, то це така собі алюзія і жарт на майбутні, на той час, президентські вибори у США 2016 року. Привид родич Венді. У одній з серій другого сезону через давнє прокляття на маєток Нортвестів нападає привид лісоруба. Врешті Пасифіка його перемагає, але найцікавіше не в серії. У реальному щоденнику 3 Діпер пише, що у будинку Венді є фотографії цього привида за часів його життя. Справжнє ім'я лісоруба – Арчібальд Кордюрой. І він майже напевно є предком Венді Кордюрой, оскільки має таке ж прізвище. До того ж, він схожий на її батька. Говорун Шмебюлок. Короткий промо-ролик створений для реклами Gravity Falls Забуті легенди 2018 року. Це збірник коміксів, написаний від імені гнома Шмебюлока. Шмебюлок. Шмебюлок! Того самого з першої серії. Відос виглядає як реклама іграшки Шмебюлок. Для стилю його змонтували з ефектом ВХС і старої плівки, що виглядало як реальна реклама іграшки з 80-х. Кучка дітей грається з гномом, і це така іграшка, як знаєте, були колись. Тянеш за мотузок і звучить якась фраза. От цей гном каже «Шмебюлок». Але потім він починає говорити більше і, власне, підводить до реклами своєї книги. А нам в кінці все ж таки кажуть, що такої іграшки не існує. Біл зруйнував свою сім'ю. У канонічних матеріалах щоденник 3 і книга Біла розкривається, що Біл Сейфер знищив власний рідний вимір – Евклідію, і всіх своїх рідних разом з ним. Уяви життя у двовимірному просторі. Плаский розум, плаский світ із пласкими снами. Я звільнив свій вимір, Стенфорд, і я тут, щоб звільнити твій. Він робить вигляд, що йому байдуже, каже, що він їх звільнив і ні про що не шкодує, але це самонавіювання. Насправді в нього ПТСР і класична провина вцілілого. В діалозі з Фордом в щоденнику 3 він прямо називає причину знищення свого світу – монстр, маючи на увазі самого себе. Рік та Морті та Gravity Falls. В серії про товариство сліпого ока в титрах є кадри Стена в бункері з порталом, який раптом засмоктує речі з рук старого. Чашку із знаком питання, блокнот та ручку. Пізніше в епізоді Ріка та Морті про ріконавтів Рік тікає від них та створює портали, щоб запутати переслідувачів. Один з порталів раптом випльовує ті самі речі, що засмоктались в Gravity Falls. Рік та Морті має ще кілька дрібних великодок на фоні в різних серіях. Зображення Біла, близнюки Ріки. Міжвимірні подорожі існують в обох шоу, тому теоретично дія обох мультів може відбуватися в одному мультивсесвіті.
Актори озвучки. Алекс Гірш хотів, щоб Стена озвучував Боб Оденкерк. Це той самий актор, що грав у «Пуститись з берега», «Краще позвоніть Солу» і в багатьох інших культових стрічках. Він, до речі, озвучував Чеза з Футурами. Це той помічник мера, з яким зустрічалась Ліла. Але від Gravity Falls Боб, на жаль, відмовився. Також Алекс мріяв, щоб Біла Сайфера озвучив Девід Лінч, відомий режисер, сценарист та продюсер. Він автор культового сюрреалістичного фільму «Голова гумка», а також серіалу Twin Peaks, який, подібно Gravity Falls, розповідає про маленьке містечко, в якому відбуваються дивні речі. Девід Лінч відмовився від пропозиції озвучувати Біла, але Гірш пізніше навіть казав, що так краще, бо набагато легше працювати, коли ти сам озвучиш головного антагоніста. Та й не тільки насправді. Ще Стен, Сус, Макгакет, Гноми, Діпі Фреш – це все голос Алекса. Криптограми. Я зараз трішки порушу правила айсберга, бо цей факт не найлегший для розуміння і мав би бути нижче, але в контексті Gravity Falls це база, на якій будується мульт і ледь не третина фактів, тому без неї ми не зможемо рухатись далі. Мульт напічканий загадками різного рівня, і я не про сюжет. На різних речах можна помітити то дивний набір букв, то якусь незрозумілу комбінацію цифр. Але це Gravity Falls, тому звичайно це точно має щось означати. Це все називається криптограми, тобто шифри, і у різних епізодах використовуються різні методи шифрувань. Шифр Цезаря – це коли ти зсуваєш літери алфавіту на фіксовану кількість позицій, наприклад, на одну позицію була буква А, стало Б, була Б, стало В і так далі. Адбаш – це шифр, де алфавіт просто перевертають догори дригом. Перша літера міняється на останню, А на Я, друга на передостанню, Б на Ю і так далі. Шифр підстановки – це шифр заміни. Кожну літеру міняєш на іншу, наприклад, А на Ю, Б на М і так далі. У всьому тексті А завжди буде Ю, Б завжди буде М. Шифр віженера – це шифр, де літери суваються, але не однаково, а за ключовим словом. Тут складніше, тому пояснювати не буду, я й сам не розібрався. Є ще багато інших шифрів та їх комбінацій, але не вистачить і години, щоб про всіх розповісти. А найпостійніше місце, де у кожному епізоді з'являються зашифровані фрази, це титри. 99% глядачів не те, що не помічають цього, більше вже вимикають серію на цьому моменті. Ці повідомлення можуть бути як просто рандомний гег, так і чимось дійсно важливим. Він досі у вентиляції. Під час фінальних титрів серії з восковими фігурами ми бачимо таку криптограму. Вона розшифровується як «Він досі у вентиляції». І це про голову Ларі Кінга, бо в епізоді лише його голові вдалося врятуватись від дітей. Приховані H. На фоні часто можна помітити літеру H. Це натяк на Алекса Гірша, оскільки H – це ініціал його прізвища. Або ж Алекс дуже любить пиво, бо ця штуковина в хижині Стена дуже схожа на оригінальну вивіску пивоварні Хамс. Товариство Сліпого Ока. Взагалі, Товариство Сліпого Ока – це та секретна секта, яку започаткував Макгакет. До речі, повноцінно показали цих ребят вже в другому сезоні, а натяк на назву секти ми отримали в титрах фіналу першого сезону. Це був комбінований шифр. Але з цією назвою пов'язаний ще один феномен – сайт, присвячений Gravity Falls, який ніяк не пов'язаний ні з Disney, ні з командою мульта. Термін дії домену оригінального вебсайту закінчився у 2018-му, але добрі люди зберегли його шматки у Wayback Machine. Тому ми можемо побачити, що у 2013 році на головній сторінці нас зустрічає білд-сайфер, під яким знаходиться криптограма. Якщо натиснути на цифри, побачимо розшифровку 1 жовтня. З фандом Вікі відомо, що 1 жовтня шифр було видалено, і відтоді при натисканні на зображення Біла з'являлася розповідь під назвою «Забута історія». Це, власне, весь інтерактив, бо приколи були заховані в код сторінки. Там майже кожного дня змінювались і додавалися різні зашифровані послання, такі як «Я стежу за тобою», чи «Ти думаєш, що ти такий розумний, але я знаю, я точно знаю, хто ти», і тому подібні. Друге ім'я Венді. Блербл – це друге ім'я Венді. Вони з'явились з тролінгового твіту Алекса Гірша, де він написав: «Все, що я кажу про Gravity Falls, канон. Друге ім'я Венді – Блербл. І вам доведеться з цим жити». Перед тим, як перейдемо до наступного факту, 10 секунд вашої уваги. 80% глядачів дивляться мої відео без підписки на канал. Тож, якщо вам цікавий мій контент і ви хочете більше його бачити, перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Це дуже і дуже важливо. А ми повертаємося до айсбергу.
Rumble's Revenge. Одна з багатьох флешок по Gravity Falls. Діпер та Мейбл попадають у світ відеоігр, а щоб вибрати звідти, мають перемогти Рамбла Макскірміша. Найцікавіше те, що у грі є 12 криптограм, і одна з них розшифровується як «У Gravity Falls існує таємне товариство». І це була пасхалка для справжніх фанатів, бо Rumble's Revenge вийшла аж за рік до прем'єри епізоду Товариства Сліпого Ока. А якщо з'єднати всі великі літери з розшифрованих кодів, то вийде речення «Моє ім'я Біл». Постер пазл. В кінці кожної серії другого сезону після титрів на кілька секунд показуються картинки. Всі вони різні, але в одному стилі. Якщо скласти докупи всі ці скріни, то вийде одна величезна картина. На кожній картинці, до речі, є криптограми. На першій, наприклад, ці цифри розшифровуються як фраза «Чоловік внизу дуже розумний». Тільки додивившись ці серії і зібравши це зображення, можна зрозуміти, що ці слова були про Форда. Тут зверху Стен, а знизу Форд. Сама по собі ця картина більше нічого не означає, але можна роздрукувати і повісити як постер. Борінг, штат Орегон. По лору Gravity Falls розташований поблизу реального містечка Борінг у штаті Орегон. Парадоксально, що наповнене таємницями Gravity Falls знаходиться біля містечка, яке перекладається як «нудне». Великі проблеми в маленькому Орегоні. Алекс Гірш якось розповів, що мульт міг називатися зовсім інакше, а саме «Великі проблеми в маленькому Орегоні». Рівень 3. Я вип'ю це як людина. Коли Біл заволодів Діпером, він відкриває підколу, каже I'm gonna drink it like a person! і починає вливати її в рот, а потім в очі. Тоді це виглядало як рандомний гег. Але в останній серії другого сезону Біл реально п'є через око. Тому, по-перше, значить, що це була для нього норма і в тілі Діпера, а по-друге, ці губи з ока виглядають стрьомно. Конкурс малюнків. У 2014 році Алекс Гірш виклав у себе в Твіттері малюнок Мейбл з Білом і запропонував фанатам розфарбувати його в будь-якому стилі, форматі чи техніці. Це був міні-конкурс для фан-спільноти. Переможці отримали спеціальні відеопривітання від Стена, Суса і таємного гостя. Руни з інтро. Кожну серію Gravity Falls нас зустрічає одне і те саме інтро, яке знайомить з головними персонажами. На моменті з Діпером можна помітити якісь руни на стіні печери. Що ж вони означають? Це питання мучило фанатів роками, бо ні один з відомих шифрів, які використовуються в мульті, не міг пояснити значення цих наскельних малюнків. Аж допоки у 2024 році не вийшла книга Біла. Тоді якийсь гік на Reddit зміг вивести алфавіт з рун, які були рандомно розкидані у книзі, а потім він ще додумався співставити свій алфавіт з рунами на інтро, і у нього вийшло «Hey Deep». Да, просто «Привіт, Діп», тобто Діпер. Це, звичайно, не канон, бо не було підтверджено ніким з авторів, але звучить правдоподібно. І в такому разі чувак з Reddit'у реально геній. Зелений Біл. Коли Алекс Гірш спочатку задумував персонажа головного антагоніста, то він планувався зеленим, а не жовтим. Але зелений трикутник виявився дуже схожим на листок, тому маємо піраміду. Між тим, ми можемо побачити зеленого Біла у серії Fight Fighters на ігровому автоматі. Дешифратор. Дуже крутий сайт, створений фанатами. Головна функція сайту – це дешифратор. Тут можна розшифрувати код, знайдений у мульті, або ж навпаки, створити своє повідомлення і закодувати його одним з шифрів. До того ж, тут є вже розшифровані коди з титрів разом із скрінами. Друга сторінка на сайті – це пікча з Білом. Цей символ називається Зодіак. По суті, заклинання, щоб перемогти Біла. Якщо навести на символи навколо нього, то вони міняються на скріни з серії, в яких появились ті чи інші елементи. І одночасно це посилання на вікі сторінки персонажів. Також на сайті можна завантажити шрифт, який не працює для кирилиці. І ще є такий прикол внизу головної сторінки: приховане повідомлення нижче розкриє таємниці Біла Сайфера. А приховане повідомлення насправді розшифровується як «жартую, ти заблокував рекламу, яка була тут». А якщо зайти на themysteryofgravityfalls.com/pilot і ввести таке ім'я користувача і цей пароль, то ми отримаємо доступ до невипущеного пілоту Gravity Falls. І хоч сюжетно він трохи схожий на першу серію, але стиль і персонажі взагалі інші. Біл співає. До першої частини Дивного Гедона була написана пісня It's Gonna Get Weird, і це мав бути повноцінний музичний номер Біла. Але через стиснуті таймінги, це ж ефір, її вирізали. Демка існує і навіть була опублікована. Tonight, it's gonna get weird. Секретне відео.
На ютуб-каналі Disney у 2015 році вийшла серія фейкових реклам від лялькового Стена, де він продає товари з хижки чудес. У кожному відео захований зашифрований код. Наприклад, в першому ролику на табличці біля Стена був такий, який через шифр Цезаря, а в мульті це зазвичай 3 літери назад, читається як перша підказка свинка Мейбл. І так, якщо розшифрувати всі підказки, у нас вийде набір слів, який одночасно є посиланням на інтернет-сторінку секретне відео з хижки лялькового Стена. Поліцейські. Місцевий шериф Плапс і його підшефний Дурланд насправді закохані один в одного, і це підтвердив сам Алекс Гірш. Ти в нормі? Може тобі щось принести? Едвін Дурленд, ти діамант серед багна. Протягом всього мульта нам підкидали якісь натяки, але через цензуру Дісней автори не могли розвивати цю історію. Будь ласка, перегляньте дію Блапса, який обіймає Дерланда. Як зазначалося в попередніх занепокоєннях, їхні ніжні стосунки повинні залишатися комічними, а не кокетливими. Тому їх стосунки залишались лише теорією. Але у фіналі ми нарешті отримуємо справжні підтвердження. У нас божевільна потужність. І любов. Зодіак. Символ з білом, який пізніше виявиться заклинанням, щоб його перемогти, підозріло нагадує символ Маніпури. Це термін з індійської езотерики, одна з 7 чакр. Але нас цікавить візуалізація Маніпури. Жовтий лотос з 10 пелюстками і перевернутим трикутником всередині. Щось нагадує, да? До того ж, ця чакра відповідає за волю, силу, контроль, его, амбіції. Все, що характеризує як біла, так і наших протагоністів в ситуації, де їм необхідно перемогти зло. Насправді ж, це просто співпадіння, бо Алекс Гірш створив Зодіак абсолютно випадково і не мав на меті ніяких відсилок. Листи від Дісней. Під час виробництва мультсеріалу Алекс Гірш регулярно отримував листи від Діснея з вимогами змінювати або прибирати жарти, репліки і візуальні деталі, що вважалися надто сексуальними чи небезпечними для дітей. Та навіть деякі справжні посилання на поп-культуру підпадали під ці заборони. Сам Алекс пізніше зізнався, що дуже дратувався через це і навіть поділився деякими з листів. Жарт із баскетболістом, який кидає шимпанзе через баскетбольне кільце, найімовірніше буде проблематичним. Нам потрібно буде перевірити цю сцену нашим консультантом з питань тварин Дісней на предмет прийнятності, особливо з будь-якими включеннями приматів. Крім того, ім'я мавпочки Саласіус Монк також проблематичне для СНП, оскільки цей непристойний термін недоречний. Будь ласка, перегляньте. Нам стало відомо, що хуха – це сленговий термін для позначення вагіни. Будь ласка, виправте. Будь ласка, перегляньте фразу Сейнуса про одягання як гігантського плюшевого ведмедика. Це може нагадати людей, які одягаються як плюшеві тварини, як пухнастий фетиш. Покрутим пляшечку. У хеллоуінській серії Венді та Робі запрошують Діпера на вечірку. На листівці, яку йому вручили, написані правила «Не схвалено СП» і щоб жодних фоток не злили в нет. Оцей перший рядок – результат суперечки між Гіршом та Дісней. СП – це той самий сектор Діснея, який відповідає за цензуру, і саме вони заборонили писати те, що насправді мало бути першим правилом вечірки. Будемо крутити пляшечку. Будь ласка, перегляньте текст на флаєрі там. Пляшки будуть крутитися. Це означає, що вони грають у крути пляшку. Ми не хочемо посилати неправильне повідомлення нашій аудиторії. Послання полягає в тому, що підлітки люблять цілуватися. Як це може бути неправильним повідомленням? І воно на флаєрі. Ми навіть не показуємо його. Ви, мабуть, жартуєте. ШНП досі не влаштована через цей флаєр, створюючи враження, що це вечірка поцілунків. Що таке вечірка поцілунків і де її можна знайти? Добре, ми приберемо цю лінію. Пляшки будуть обертатися. Будь ласка, замініть її новою. Не схвалено ШНП. Будь ласка, не вказуйте «не схвалено ШНП» на флаєрі вечірки. Я не розумію, в чому тут проблема. Не схвалено ШНП було схвалено ШНП. Дісней забракував таки в дитячому шоу, але Алекс вигадав такий пасивно-агресивний хід. Рівень 4. 6, 15, 12. Прем'єра першого епізоду відбулася 15 червня 2012 року. 6, 15, 12. Да, американці спочатку пишуть місяць. Якщо шістку і двійку змінити місцями, вийде 15 лютого 2016. 2, 15, 16. А це дата прем'єри останньої серії. Ніби нічого такого, але англофандом в захваті від таких речей. Амфібія кросовер. Амфібія – це мультсеріал від Дісней про дівчинку на ім'я Енн, яка випадково потрапляє у світ жаб під назвою Амфібія. В другому сезоні цього мульта відбувся несподіваний кросовер з Gravity Falls. Несподіваний, бо Gravity Falls завершився ще в 2016 році, а прем'єра кросовера – 2020-го. За сюжетом Енн разом зі своїми друзями-жабами відвідує музей дивовиж, який є нашою рідною хижкою чудес. Тут і Стен, і гном, і Ісус, і ви тільки послухайте, що він каже. Вам іноді не здається, що ми одночасно живемо в паралельних всесвітах, не знаючи про існування один одного? Це ідеально вписується в лор Gravity Falls з їхніми мультивсесвітами.
мав бути лише один сезон. Під кінець першого сезону Алекс Гірш серйозно задумався над тим, щоб не продовжувати мульт. Гірш був не просто автором ідеї, а й режисером, продюсером, сценаристом та актором озвучування дуже багатьох персонажів. Тому цілком зрозуміло, що робота над проектом не була для нього простою, і він сам казав, що відчуває вигорання. Але коли після фіналу першого сезону Алекс побачив просто божевільний фідбек від фанатів, то зрозумів, що має закінчити те, що почав. Окремо серед людей, які переконали його робити другий сезон, він виділив двох. Це комік і сценарист Джон Стюарт та Патрік Макгейл, автор неймовірно шикарного мульта за садовим парканом. І хоч Гірш планував лише 10 серій, Дісней сказав, що приймає лише партіями по 20. Таємничий тур 2013. Після завершення першого сезону команда мульта та, зокрема, Алекс Гірш були втомлені від виробництва і вирішили розвіятись. Вони поїхали у 4-денну подорож, щоб знайти найдивніші туристичні пастки Орегону та Північної Каліфорнії. Під час поїздки вони залишали в різних місцях малюнки Біла Сайфера, щоб фанати їх потім шукали, звісно, за таємничу винагороду. Інструкція до життя від Мейбл. Між першим і другим сезонами в ефір виходили короткі метри по Gravity Falls. Серед них був блок, присвячений Мейбл. Mabel's Guide to Life. Така собі інструкція до життя від Мейбл. Всього вийшло 5 епізодів. У кожному Мейбл розповідала своє бачення на різні речі. Побачення, моду тощо. І розроблялась 6-та серія. Спочатку це мав бути епізод з трошки моторошною назвою «Мейбл пояснює смерть». За сюжетом домашню гусеницю Мейбл з'їла пташка, і вона розповідає глядачам, як пережити смерть. Це могла вийти дуже психологічно корисна серія, але Дісней поважав цю тему надто делікатною для дитячого шоу. Тоді автори запропонували серію «Мейбл вчить посміхатись». Вона мала прийти до місцевої в'язниці і вчити ув'язнених посміхатись. Художник та режисер шоу Мет Бралі згадував цю історію з в'язницею на Reddit і писав, що справа не дійшла навіть до анімації. Тому в результаті 6-ту короткометражку просто не випустили. Мама Гідеона. Ми добре знаємо батька Гідеона, Бада. Такий дружелюбний чоловічок в рожевій гавайці. А от маму Гідеона на ім'я Гліфул можна навіть не помітити в серіалі. Вона з'явилась лише в кількох епізодах. Зараз це дуже худа та сива жінка з пустим поглядом та гіперфіксом на пилососині. Пилососити. Але коли близнюки переміщаються на 10 років назад, на одну мить ми бачимо батьків Гідеона з дитячим візком. І тут Гліфул виглядає спокійно і навіть посміхається. Тому схоже, що за ці роки з нею стало щось жахливе. Гідеон деспотична дитина, і ми часто бачимо, як він агресивно та зверхньо ставиться до свого батька. Тому цілком можливо, що він просто довів свою матір до ручки. Але щоб аж настільки. Ще одна важлива деталь для розкриття цього персонажу знаходиться в епізоді, де ми дізнаємося про існування секретної спільноти. Товариство Сліпого Ока. Секта, мета якої не дати мешканцям дізнатись про всю містику Gravity Falls. Якщо хтось з місцевих стає свідком дивних речей, вони їх викрадають та стирають пам'ять спеціальним пістолетом. У їхньому лігві зберігаються стерті спогади майже всіх жителів Gravity Falls у вигляді капсул чи свитків. Так от, на одному з них є ім'я Гліфул. Тобто над нею теж провели процедуру стирання. Але чому, якщо більшість мешканців після цього функціонують нормально, мама Гідеона зламалась? Можливо, вона була свідком містики надто довго, адже її син має щоденник 2 і постійно його застосовує. Тому цей пістолет стирання пам'яті видалив надто багато спогадів, і Гліфул втратила себе. Ось такий айсберг в нас вийшов, але це лише половина. Дайте фідбек в вигляді коментарів, лайків і підписок, щоб я побачив, чи випускати продовження, у якому розповім про те, як виглядала пілотна серія, як Стен похоронив Форда та що таке Gravity Falls 666. Пишіть, що думаєте про цей айсберг, по можливості підтримуйте фінансово як ці люди і підписуйтесь в телеграм-канал, там буде один секретний факт. До зустрічі!